Життя етнічних меншин в Україні, Румунії, Угорщині та Словаччині обговорили в Ужгороді. Захід організував фонд Конрада Аденауера разом із Радою німців України. Окрім інтеграції нацменшин, їхніх проблем та сьогодення, особливу увагу звернули і на релігійну складову життя національних громад. Деталі у сюжеті. Толерантність і хороше ставлення один до одного – основна тема симпозіуму, присвяченого інтеграції релігійних і етнічних меншин. Захід – своєрідна платформа для обміну досвідом із колегами з Румунії, Словаччини та Угорщини, де німецькі меншини давно успішно інтегрувались. Організатори кажуть, Закарпаття обрали не випадково. В принципі, в Закарпатті дійсно є що показати, тому що багато людей тут говорять на 5 язиках, і, в принципі, ніколи не було національних проблем, і для нас це дуже хороший пример того, что в Украине у нас есть такие области, которые могут импортировать или экспортировать такой замечательный опыт в другие области. Приехали представники немецкой, скажем, немецкой меньшинства, это с Угорщины, с Украины, також угорське меншинство і словацьке, румунське. Тобто це більш такий загальний форум обміну про те, який стан у нас зараз на сьогоднішній день і які, можливо, є загальні питання, загальна проблематика. В Україні, за останніми даними, майже 30 тисяч корінних німців. Більшість з них проживали на сході та півдні країни. Зараз через військові дії говорити про конкретні цифри важко. Найбільша громада на Закарпатті наразі зосереджена в Мукачеві. Тут зареєстровано більше тисячі етнічних німців. Для німецької громади в місті працює центр культури та відпочинку. Підняли планку так, що у нас центр – це вже не просто клубний заклад якийсь, а це більше як навчальний центр. У нас є хор «Дівочі співочі серця», є 4 танцювальні хореографічні колективи, діти займаються релігією, малюють, є німецькомовні курси. І, до речі, багато у нас дуже людей займаються, є 3 групи. Представники релігійних громад на заході звернули особливу увагу на духовну складову життя національних меншин у Карпатському регіоні. Що стосується безпосередньо німецьких громад, релігійних громад, то на Закарпатті вони завжди були присутні і були представлені. Це кірхи, які є у різних районах, як Мукачівської православної єпархії, так і Мукачівської там греко-католицької чи римо-католицької єпархії. Триватиме захід 2 дні. Для учасників запланований урочистий прийом в Закарпатській обласній філармонії. В ньому візьмуть участь представники німецької, угорської, румунської та словацької меншин, а також уповноважені з вищезгаданих питань представники українського уряду та парламенту.